Кожного року українці потребують майже 3000 операцій по трансплантації кісткового мозку. Але наразі український реєстр налічує всього 3000 потенційних донорів. Між тим, аби знайти донора для одного пацієнта, має бути хоча б від 20 до 40 тисяч потенційних кандидатів. Саме тому медики змушені шукати донорів за кордоном. Аби внести свій вклад у порятунок українців, полярники зі станції Академік Вернадський долучились до Національного реєстру донорів кісткового мозку. Детальніше розповість Дмитро Тетюха. Від станції Вернадський от українським дітям. Надзвичайно дякую. І пам'ятайте, як в відео, рятуючи одне життя, ми рятуємо весь світ. Українські полярники зі станції Академік Вернадський долучились до формування Національного реєстру донорів кісткового мозку. Конверти із зразками ДНК передав директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Він наголосив, що антарктична станція – це теж Україна, а тому її працівники із задоволенням підтримують усі заходи, які приносять користь нашій державі. Це можливість насправді порятувати чиєсь життя, насправді особливо нічим своїм і не ризикуючи. І тоді виникає питання, чому в принципі це не настільки поки поширено, як донорство крові, а просто того, що не знаємо. Ольга є членкиною громадського об'єднання «Всеукраїнська платформа донорства iDonor». Вона також вирішила долучитися до когорти тих, хто рятує людські життя. Дівчина переконана, що культура донорства має стати звичною для українців, оскільки ніхто з нас не застрахований від потреби у донорстві. На самом деле, я від цього не умру, я буду здоровою, зі мною теж все буде добре, але якомусь людину це донорство і моє особисте рішення – спасет реальна життя. Цього тижня в Україні проведуть дві трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. Операції стали можливими завдяки клітинам донорів, які отримали від добровольців із Польщі та Німеччини. Стовбурові клітини зустріли представники Національного реєстру, після чого їх доправили в Охмадит для проведення трансплантації кісткового мозку. Якщо ми будемо говорити, що буде зареєстровано 10, 20, 30, 40, 50, 100 тисяч, тоді я впевнений, що половину трансплантацій можна буде виконувати завдяки Національному реєстру. І це буде краще, оскільки це пришвидшить час трансплантації, пришвидшить час лікування. Наразі обсяг українського реєстру донорів кісткового мозку не дозволяє медикам забезпечити усіх пацієнтів країни життєво необхідним матеріалом. Тому сьогодні цей дефіцит заповнюють ресурсами міжнародного реєстру. На думку заступника міністра охорони здоров'я України Ігоря Іващенка, співпраця із закордонними партнерами допоможе вітчизняному реєстру перейти до європейських стандартів. До нас часто критикували, що ми цілеспрямовано не виділяємо неймовірні обсяги коштів на створення державного реєстру. Я вам, мабуть, поясню, в чому була наша позиція. Наша позиція дуже проста. Рятувати наших дітей ми маємо починати уже сьогодні. І саме такий механізм взаємодії з міжнародними реєстрами і українським донором, реєстром донорів кісткового мозку нам дозволяє це робити. Стати рятівником людських життів дуже просто. Український реєстр донорів кісткового мозку має офіційний сайт і запрошує українців долучитися до рятування життів. Трансплантація кісткового мозку продовжує тисячі життів щорічно. Ліки всередині нас. Рятуючи одне життя, ви рятуєте весь світ! Дмитро Тетюха, Руслан Оніщенко. Новини «Правда тут».